Народний депутат Сергій Лещенко подав заяву до регламентного комітету щодо бійки в Раді. Нагадаємо, 9 лютого на засіданні Верховної Ради відбулася бійка за участю нардепів Сергія Лещенка та Івана Мельничука. За словами Лещенка, Мельничука обурив пост про те, що депутати від БПП отримали вказівку не ходити на засідання антикорупційного комітету. Натомість Мельничук стверджує, що Лещенко завжди бреше. А в Украине нужно как можно скорее создать антикоррупционный суд. Об этом заявил глава председательства Европейского Союза в Украине Хьюг Мингарелли. Во время форума, посвященного приоритетам реформ, Мингарелли отметил, что борьба с коррупцией в Украине идет в правильном направлении, и антикоррупционный суд только усилит эффективность новосозданных органов. У нас вже є на зв'язку політичний експерт. Хотіли ми повернутися до тих санкцій, про які ми розпочинали цей блок. Добрий вечір. Добрий вечір. Хотіли вас попитатися, все ж таки, як ви гадаєте, заяви про те, що санкції, от більшість країн Європи все ж таки кажуть про те, що санкції треба зберегти і навіть, можливо, посилити, але все ж таки деякі представники кажуть про те, що, можливо, їх в цьому році навіть знімуть. Як ви гадаєте, де тут правда? Насправді, коментувати нам вам дуже важко в цей момент, бо кожна країна намагається реалізувати свої власні інтереси, бо десь прияти посилення цих санкцій, подовження цих санкцій, збереження або відмови, залежності від виключно з власного і колективної відповідальності. Але варто відмітити наступне, що дуже багато європейських країн відчувають зараз відчувають істотний вплив цих санкцій, як і контрсанкцій Російської Федерації, як негативний для своєї економіки в різних межах залежності від торгового економічних зв'язків з Російською Федерацією. Але вони, на відміну від українських політиків, керуються попередніми обіцянками і мислять під глобально стратегічно в рамках об'єднаної Європи, в рамках послідовності своїх дій. Відповідно, передбачаю, що політичний зміст цих санкцій є вкрай важливим. Якщо вони зараз припинять ці санкції на вигоду конкретним, наприклад, секторам економіки, сегментам економіки власних країн, то стратегічно це буде прогрес для Європейського Союзу і для Америки, а тим більше, зокрема, для кожної країни. Тому що, по-перше, це не виконання своєї політики, по-друге, це не послідовність дій, по-третє, ми чітко розуміємо, що Російська Федерація, захитуючи цей маятник інформаційний в Україні, зокрема, і в Європі, намагається всіляко виграти для себе вигідні умови. І зараз питання розглядається в площині, наприклад, відміни санкцій у відповідь Російської Федерації на допомогу в боротьбі з ІГІЛ. Але в даному випадку Російська Федерація сама зацікавлена в цій боротьбі, тому що їй потрібна військова присутність в тих інших континентах в світі і в різних гарячих точках, і перемога в захисті військової присутності. Тому, по суті, це нерівномірні заміни є для Російської Федерації і для Європи. Я особливо прихильник того, що такі санкції були збережені, тому що кожен з політиків хоче виглядати певним чином послідовним і відповідати. Єдине, що варто було б Україні лобіювати в цьому питанні, це те, щоб санкції заклалися в якихось основоположних міждержавних угодах як елемент обміну на виконання Російською Федерацією Мінських угод. І кожен з президентів або очільників якихось європейських спільнот хоче бути саме тим представником, який вирішить конфлікт на Донбасі. Вони бачать це рішення виключно в правовому дипломатичному руслі, і, як більшість з них заявляли, не бачать альтернативи Мінську. Мінськ влаштовує в цілому Україну за умови того, що Україні будуть повернуті кордони, і там можна в правовому полі буде провести вибори. Це один із результатів насущних в рамках Мінських домовленостей. Тому, в принципі, прогнози, повторюся, які на початку свої думки робити дуже важко, але переконаний, що тема санкцій ще буде дуже довго актуальна, і повної відміни очікувати її навряд чи варто. Але і варто очікувати від Росії того, що вона буде максимально на всіх полях можливих, і дипломатичних, військових, інформаційних, боротися за перевагу в питаннях для себе важливих.
Владислав, а вот по вашему мнению, насколько все-таки действенными являются санкции как рычаг давления на Россию в плане вот, решения конфликта на Донбассе и придерживания минских договоренностей? Потому что говорим о санкциях уже не первый месяц и не первый год, а конфликт все продолжается. Вот по вашему мнению, есть ли возможна какая-то альтернатива этим санкциям? Трудно предположить. Альтернатива санкциям – это конкретные военные действия, которые бы сыграли для Украины позитивную роль. Важно отметить другое, что глупо считать, что санкции решат вообще весь конфликт. И точно так же, как нельзя отметить, что они имели эффект. Безусловно, когда мы увидели на первых этапах поддержку Европы и мира, Соединенных Штатов, Украины в виде введения санкций, мы рассчитывали, что это очень быстро истощит экономический финанс Российской Федерации, тем самым и война будет не по карману. Но мы можем сейчас с уверенностью говорить, что это были наши желания, а не реальность. А с другой же стороны, стоит безусловно отметить, что сегментарно разные в направлении экономики Российской Федерации, безусловно, эти санкции имеют истощающий эффект, и стабильность национальной валюты, и запас прочности условный экономический, который бы способствовал более активным действиям Российской Федерации, он уменьшает. Так что эффект этих санкций, безусловно, есть. И он будет. И чем дольше будут продлеваться секторальные или персональные санкции, желательно и другие, а тем более, если они будут усиливаться, тем быстрее истощится возможность Российской Федерации и желание, самое главное, продвигаться дальше. Ведь сейчас мы говорим о том, чтобы этот конфликт закончить и вернуться к тому состоянию, когда вообще ничего этого не начиналось. А мы не забываем о том моменте, что когда они вводили, Российская Федерация проводила интенсивные наступательные действия. И это оценивалось вероятность захвата новой части территории нашей страны. Соответственно, как минимум, реакция мира в виде введения этих санкций преуменьшила пыл Российской Федерации. И тем самым она перебросила свои военные амбиции и запросы на другие объекты, о которых за последние годы не раз упоминали. Начиная с ИГИЛ, заканчивая даже определенными конфликтами с Турцией и разные моменты. То есть Россия страна, которая не знает иметь конфликт с кем-то, дабы оправдывать свою непомерную амбицию и военную агрессию. Так что, повторюсь и подытожу, санкции, безусловно, не решат вопрос. Этот вопрос может решить прежде всего наша страна при помощи мирового общественности. Но санкции крайне важны для уменьшения аппетитов Российской Федерации и наступательной агрессии во всех направлениях. Владиславе, дякуємо, що долучилися до нашого прямого ефіру. Нагадаю, ми спілкувалися з політичним експертом. У нас на зв'язку був Владислав Дівідінський. Ми почули його точку зору з приводу санкцій. От, на його думку, все ж таки вони будуть продовжуватися у цьому році.